Книга власноруч. Відома художниця і дизайнер Марія Грім влаштувала охочий майстер-клас зі створення дизайну книги у Кропивницькому. Захід відбувся в бібліотеці імені Чижевського. За знаннями прийшли і дорослі, і малі. Працювали над створенням дитячої книжки «Сорока, ворона, кашу варила». Кожен втілював власне дизайнерське бачення народної забавки. Майстриня каже, для створення книги багато не треба. Достатньо мати папір, ножиці, клей, ручки та багато уяви. Сучасний дизайн, він вимагає від дизайнера вже не двохмірного, а трьох- і чотирьохмірного зображення і відтворення персонажів. Щоб ми могли створити щось своє нове. Тому немає жодного зразка, жодного через те, що не можна давати стереотипи, тобто витягувати з кожної людини, з кожного майстра його індивідуальне таке бачення. Книжки. Вік для дизайнера не має значення. А навіть той нерозкритий потенціал, який був свого часу у цих дорослих людей, які займаються зараз в даному випадку на дизайні, він може зараз розкритися. Захоплююсь трішки ілюстрацією книжок, і тому було цікаво прийти сюди, чимось незвичайним позайматися. Я зазвичай в іншій області працюю, саме малюю для книжок, а об'ємне ще не робила нічого. Це дасть мені те, що я буду трішечки по-новому мислити, можливо, з'являться якісь нові прийоми або технології створення роботи.